Sí, porque no, solo. Oye, ¿por qué no es brazo, eh? Ну куда ты? Куда ты Всім доброго дня. Вибили так ненадовго коні, бо вітер сьогодні у нас сильний. Завтра вже випустимо їх, може, по сонним маколетим, де ми на Христини збираємося. Завтра випустю їх, кажу, слухайте це. Хочу всім подякувати, хто поздоровив у нас покупку. Всім дякую. Всім, щоб всі збувалися. Все, що вони задумали, все збувалося. Назвали, ще не рішили. Точно 90% що буде Венера. Вьобане. Ану, пусти. Вене. Вьобане. Місце. Кажи менше. Я хотів копійка. Але вдома не підтримали всі. Не діти кажуть, що ні. Бо колись така була кобила, копійка. Короче, хотів би була копійка, але буде ще копійка. Скорше всього, що буде Венера, так? 90% що це. Було багато всяких цих варіантів. Копійка, як ще, зірка. Коротше, варіантів було багато різних. Зупинилися людей на Венері. 4 місяці її минуло. Батько першерон є, я викладав фотки.
Мама Володимирівка, не знаю, чи в цій статті, чи не буду брехати. Теж викладу фотки. Подивлюся там, мені скинули. Якщо зможу, то викладу теж в спільноту мами її. Мама десь її мінімум 1,65 м по лінійці. Батько десь 1,80 м. Так залізне, по лінійці. Просто. Вже кажу, жеребець чистий перший ран, а мама Володимирівка. Така лошичка. Дуже скоро забрали її, маленька. Вже встигли перегодувати. Вона їде з добре, їла капець. Я трохи за дуже пхав. Казали мені вожі, не пхаю в неї так. Я трошки її забагато зачав давати, і вона вчора переїлася, але нічого. Вроді би все добре. Вчора було гірше. Обійшлося без ніяких уколів, без нічого, але страху було. Вона добрий їдець, я багато давав. Зачав спочатку з вівса, потім зачав ячменю додавати, висівки. І, ну, коротше, переїлася вона. Але нічого, надіємося, що все буде добре. Є в планах жеребець. Хочемо купити, ще поки що карти не відкриваємо. Вже, якщо Бог поможе, до весни буде все жеребець у нас. Хотів відповісти на питань, багато питань там пишуться. А, чого баронеса спутана? Бо я зараз забуду. Чого баронесу путав? У мене тільки від путів лишилося. Коли даю зерно, воно гребеться сильно. І туди путаю. О, і путаці. Мені підогнав. Підогнали. Онуфрій підогнав мені ці пута, то вибиття. І коли даю і висипаю зерно, і путаю, бо на ногу закидаю жолоб. Жолоб низький, жолоба низький. І туди її пута. Та бам, що тобі уваги не даю? Воно вже злосте, це на коли я. Так, того я її путаю. Значить, на рахунок Трініті, на провідай Трініті. Я вже пару раз хотів провідати, все подзвоню, то їм не виходить. Пару раз, потім десь мені, я мав, то вони мали можливість, я не мав можливість, як туди поїхати. То не, ну, не в моєму селі він. При першій можливості десь як появиться, обов'язково провідаю Трініті. Що ще хотів сказати? Все треба записувати, що я на такі питання хотів відповідати. Все забув. Хоч би вона була і тат, і батько перший ран, і мати перший ран, все одно мені нема різниці, я би все одно, ну, для мене це не... Баронеса, о, ПКЗ, Жеребцевий Харків, польський конь зімнокровістий, мама Метіс Новоолександрійця з Совєтським, а тут батько перший ран, а мати Володимир. Жеребчик вже буде, якщо Бог поможе, все буде чистий. Бо то, що лишить кобили мені не принципово, а жеребчик вже як на паровку буде, чи, то вже не буде, бо то всі хочуть, о, чистий, чистий, ну не знаю, буде чистий. Буде, надіюся, що буде, ну, чисто поводний. Такі кобилки у нас. Що і баронес. Хотіли баронес водити. Не знаю, підросла, не підросла. Це вам видніше. Треба розчистити копита. Тут від пута таке залізалося неї. Так, дві у нас бігачки. А, за на рахунок стрімів. Просили би я вийшов в стрім, де буде час, будемо виходити в стрім. Зараз зима почнеться. Будемо виходити в стрім. Ну. Будемо виходити в стріми. Буде, може колись і появляться родичі її у цьому відео. Може я знімлю відео про Венеру, ну, про її родичів. А ще хотів що сказати. Головне, щоб навчилися, ну, би нормально коментували, бо то багато є таких хейтерів, що таку не раз виставиш, наприклад, туди та сива кобила сіра. Біла, сіра, коротше. Виклали, йой, там таке писали, що о, газда, там така ціна, що він там, ну,
сосну чи що вдарився, то народ, то дядько старший, хоча б мали б хоч повагу до старших людей. Щоб придумали, що писав. Хоч би думали спочатку, щоб писав. Через таких хейтерів і багато людей не хочуть це. Це і... Хоча ви розумієте. Ясно, що це більшість нормальних людей дивляться і підтримують, і розуміють все. А є такі, що просто так пишуть, аби написатися щось. А я можу просто заблокувати коменти, але то не варіант, ну і не цікаво. Бо багато що цікавого пишуть, що це. Завтра так, завтра я по всіх познімаю в пості всіх. Можемо поміряти, але так, по вулиці, хоч ти покажу, яка приблизно її. Баронесі нагадую, ще раз нагадую, рік і чотири місяці наші баронесі. Венері, ну, не за це. Чотири місяці минуло. Це рік і чотири, це чотири. Рік різниці між ними. Баронеси по вулиці, зараз ми подивимося. Так, раз. Кров, де? Де кров? По вулиці, не по лінійці, метр 60, 80. Покажи нас. Видно. Але по вулиці. По лінійці буде, ну, набагато менше. Але не забувати, що її рік і 4 місяці. Каже ногу. 5-2. Вис. Ви не казали, що десь на глибшому міряємо. 25,5, ну 25 можеш скигнути в самому тоншу. Так, 25 добрих. Глибина. Вже загнув глибину поміри. Де ти? Стій, блин, так. Ну, воно не дотягнуло. Метр 86, так фискігнен. 88, ну. Ну, тікай, не повертай, вона повертає голову. Ось 88-86. Треба, немає ще метр 90. Ще раз, воно не дотягнуло. Де? Воно не дотягнуло. Покажу. 80, так, 86 мозки. Така то лошечка у нас. Одна і. Списувати, що я хотів, на які питання хотів відповісти, бо я все забув. Це ще не кобила. Десь метр 56 буде, вже желізно 57. Ні, 56, по лінійці більше не буде, метр 56. Це нормально для такого віку. Миюся, стань. Так, ще раз давайте не покажу. 25,5. Ну, 20, якщо сильно скигнути, то 25 може таки. Коли ногу вислали. У малої. Мала фес схудла. Десь сантиметрів 5 втратила. Так. 20-21. Видно? Не видно. Чекай, я з того боку.
4 місяці є. 21 мозки. Ну, 21. А він? Метр 50 навіть. 50 ще мозк. 50-52. Рубина. Чекай, бо перекрутимо. Метр 57, ну 56 можу скинути. 56, а привіз є метр 60 був. 4 сантиметри, 4-5 сантиметрів. У нас спала фест. Сильно спала, але що зробиш? Схудла. Ну нічого не зробиш, вона мала. Молода сильно. Дай. Ну, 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 о. Ти, що є? Мене. Пускай. Що є? Дай. Ти, мене. Пускай. Вогна, собі окмак, що ти так стаєш на поліх? Собі. Дай. Дай. Те, чисто ти копита? Ногами мене. Стій, пускай, пускай, не бій. Що є? Давно не бала? Дай ногу. Дай. Дай ногу. Копита не чищені. Та як Коваля. Але поїдь давати, пускай. Ну не лягай, що є? Бьон! Що ти застаєш, курдок? Місць! О, так! Що? Що ви злати? Вони не знають, ну, це ж пряника знають, конота не знаєш. Все одно не пара, не можеш підпарувати, по масті можеш підпарувати, а коней по характеру, по будові, по цьому всьому все одно не можеш так підпарувати. Можеш, але дуже важко. Це собі зовсім наші коні. Поручна тобі. Пускай, ну. Поросна капець. То зовсім друга. То по дві різні. Два різні типи. А, ще за баронес. Усі переживають, що продам. О, він опять продасть. Не переживайте, не продам, поки не навчу, не запряжу, не навчу в однокінці, не об'їжджу. Нікуди не продам. Як так продавати? Ще куди навчити, заїздити, а потім продавати. Правда? Так що не дуже журіться. А на рахунок спекулянта, ну... Колись я цим займався, не скриваю, і ніхто, і всі, хто знає, ну, то всі, хто знали, що я колись цим займався. Перепродував трохи коні десь це, купляв, продавав. Тепер я таким не займаюся, спекулянт, то що ви пишете спекулянт, в моєму розумінні спекулянт, коли купив за два дня, ну до тижня продав чи за день, і заробив $500 чи там більше, чи 600, оце я рахую спекулянт. А якщо я купив, наприклад, беремо приклад Барбару, я її тримав 2 роки. Купив її, 2 роки потримав, навчив, заїздив і майже за ті самі гроші продав. Ну, якщо це спекулянта, коли всі такі спекулянти тоді були, тоді ми будемо мати що купити. Так само і з хайпом. Хайп був скільки? Кобила носить рік.
11 місяців. І в нас лишилось, я не пам'ятаю, скільки ми його тоді розігралися, 9 чи 10 місяців, чи 8. Ну, коротше, теж майже 2 роки. Та, перемога теж була 2 роки. Двоє лошадок родила. Так що за спекуляцію, хоча я думав над цим питанням і мав можливість того року, мав дуже багато варіантів на перепродаж і цього року. Навіть нам залишити цю меншу, що я привіз, мені зразу давали. Зразу, там буквально п'ятницю ми привезли. В середу в мене був мужик, виводив, дивився на меншу, на $700 мені давав зверху. Більше, чим я це, чим я дав з неї. Все одно діло не в тих, ну не в тому, наскільки там він більше давав, і діло в тому, що вона на даний момент не продається. А як буде продаватися, то буде. Так що таке. А як буде продаватися, то ну, буде нормальна ціна. Якщо буде продавати. Все одно рано чи пізно щось. Вони без здоров'я були. Овочні капець, треба. Да, я зимов не мию, літом купаю. Не знаю, напишете, чи підросла баронеса, чи ні. Трошки поправилася ребра, було видно, тепер трохи вкрила ребра. Знаєте, піде вже, дякую. Погано вже трохи забивало, ні? Що на даний час у нас такі коники, які є, такі є. Планів багато. Буду розкажу більше. Наперед нічого не кажу, що продається, не продається, бо потім багато пишете. О, ти казав, що то не продається, то там клявся. Хтось написав, ти казав, що Барбару не це. Погано ви дивиться, неважно дивиться. Ніколи я таке не казав. По-перше, а по-друге. Барбара лише куплялася, то вона вже знала. Я вже знав, що вона йде на. Ну, що вона рано чи пізно продасться. Просто вона готувалася ми на весну і думали продати. А так вийшло. І продали її ну, не заради цієї лишечки. Продалася вона з другими планами. А так вийшло, що лишечка. Ну, скорше лишечку купили, як жеребчиком, бо взагалі-то. Дуже хочу жеребчика, буду видно. Будемо тримати, не будемо тримати, теж возьмемо. Подивіться, який буде, що, як. Якщо все буде добре, буду тримати дві кобили жеребця. Ні, то взагалі хотів одно, на одного коня раніше. Тої осені, думав, взагалі лишу собі одно. Не знаю. Поживемо, увидимо. Взагалі-то моя мета, всі ви знаєте, щоб показати, які коні є у нас в Україні. Щоб ви всі виділи, що в нас є непогані коні. Ясно, що плачевна ситуація у нас з цим конякством на даний момент, але нічого. Є багато таких людей, які цим ну, тримають, і багато тримають коней, і дуже гарних коней тримають. І різні породи, і першеронів, і ПКЗ, і є десь і Володимирівці, є десь мало, але всякі є. Різні породи є. Є новоолександрійці, є новоолександрійців трохи, десь ще є. Відновлююся потрохи. Є такі люди, які тримають. Є десь совєт, ну я не знаю, чи в чистоті, чи совєтські десь є, але десь є, напевно. Ще кобили. Покажемо фризі вам десь. Тепер виберемо час при першій можливості. Взагалі-то я люблю, ну, всі знаєте, що кішки коні такі, що з воговозів, але чим раз тим дужче задумуюся, що зможе таке, і бо люблю і покататися верхом, що зможе легше під сідло, але я катаюся крайно рідко. Але. Так
як щось буде Венера, мала бути копійка, думаю, копійка буде. Ще тут по-русски копійка. Така була кобила копійка, ну капець мені колись подобалася. Того я так хотів, копійка. Але діти ні, копійка ні. Ну і буде Венера. Не знаю, прижиє це Венера. І принцеса хотіли, і кукла, і як не хочеш. Певно, що буде баронеса з Венера і Венера. Так що всім гарного настрою, гарних переглядів. Завтра постараюся для вас невеличке відео зняти. Випустю їх у пастух, щоб побігали. Так що ще раз дякую всім, хто мене поздоровив з покупком. З покупку. Всіх, хто дивляться, хто підтримує. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.